1035 років з дня хрещення Київської Русі. Сьогодні в Україні відзначають одне з найзнаковіших свят. Адже зробивши вибір на користь християнства, ще тисячоліття тому наша країна зробила свій цивілізований вибір. Сьогодні в Успенському соборі Києво-Печерської лаври відбувається божественна літургія, яку очолив предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополіт Епіфаній. Співслужать йому архієреї з усієї країни, в тому числі і архієпископ Дніпровський та Січеславський Симеон. Детальніше розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Вітаю, студія. В першу чергу хотів би привітати вас та наших глядачів із подвійним святом – Днем Хрещення Київської Русі та Днем Державності. Та побажати нам усім в першу чергу злагоди та, звичайно, перемоги. Повертаючись до сьогоднішнього свята тут, у Лаврі, то скажу, що з самого ранку сюди їдуть сотні вірян з усієї України помолитись за святого рівноапостольного князя Володимира Великого, який хрестив Київську Русь. Вони кажуть, що цей день для них дуже важливий, адже саме понад 1000 років тому наша держава зробила дуже важливий вибір, який насправді задав ритм розвитку нашої країни. Пропоную послухати їх пряму мову. Це святоутвердження української України на міжнародній арені і передусім в себе на сущій цій землі. Ці всі свята – це про мою ідентичність, як національну, так і особистісну, тому що у нас є українська держава, я українка, у нас є українська церква канонічна, яку треба підтримувати, яка тримає український народ, народний дух, тим паче у час війни Росії проти України. Це те, що в нашому житті основне і Бог, і країна. Це все поєднано в одному святі. І це для мене надзвичайне свято, що це свято релігійне і нашої взагалі історії, і ще його удержавили на державному рівні. Я думаю, що це дуже, дуже прекрасно, дуже гарно. Сьогодні тут у Успенському соборі Києво-Печерської лаври божественну літургію очолив блаженніший митрополит Епіфаній. Співслужить йому архієреї з усієї України, зокрема також владика Симеон з Дніпра. Також тут багато дніпрян, зокрема учасники учорашнього помісного собору, який відбувся в Софійському соборі. І сьогодні вони прийшли також помолитися за святого Володимира Великого. Пропоную послухати їх пряму мову. Насамперед вітаю наших вельмишановних дніпрян з величним християнським святом, хрещенням Київської Русі України і вшануванням пам'яті святого великого рівноапостольного князя Володимира. Для нас це величне християнське свято, для усіх християн, а особливо для нас, для українців. І треба правильно зрозуміти, що хрещення Київської Русі – це є наша самоідентифікація християн. Тому що князь Володимир свого часу хрестив Київську Русь, тим самим він доєднався свого часу до Візантії, тобто в той час до спілкування з європейськими державами. Вітаю усіх зі святами, бажаю Божого благословення на перемогу, Божого благословення на подальші наші успіхи української держави, і нехай наша державність завжди високо триматиме наші символи. Також сьогодні відзначають День української державності і, так би мовити, тисячолітню історію нашої держави, яка є насправді спадкоємницею Київської Русі. Саме тут, в Києві, було закладено фундамент державницьких традицій українців. Звідси походить наш герб, тризуб Володимира Великого та грошова одиниця гривня. Тому символічно, що День Державності ми відзначаємо у День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого, одного із головних засновників і покровителів нашої державності. Це символізує тяглість нашої історії в понад 1000 років, а не, як Росія любить зараз маніпулювати, типу, що там якісь десятки років отримали незалежність, а насправді Україну заснував Ленін і тому подібна чепуха. Студія, вам слово. З нами на зв'язку був наш столичний кореспондент Сергій Салій. Дякую, колего.